по облаштуванню. Вимоги, які ставить МНС, це те, щоб подібні об'єкти були монтувалися протягом доби. Було виявлено те, що протягом доби на сьогоднішній день встановити відповідні обладнання неможливо. Ми за результатами цих командно-штабних навчань будемо надавати пропозиції до Міністерства інфраструктури. Зокрема, необхідно визначити в територіальних громадах конкретні місця, де будуть попередньо встановлюватися відповідні, наприклад, готелі. Чому це потрібно визначити попередньо? Тому що, проаналізувавши потужності тих готелів, які є у нас, ми розуміємо про те, що, наприклад, квартал вони не зможуть опалювати. Я хочу нагадати, що на сьогоднішній день на території